Майже три десятка ліцеїстів навчальних закладів Ужгорода долучилися до мистецької акції у музеї імені Йосипа Букшея. Через призму дитячої творчості хотіли показати підтримку України на шляху до вступу у ЄС. Подобається мистецтво, я так висловлюю свої думки, бажання. Я просто люблю природу, а це малюнок річки та дерев. Пішов сюди, тому що нас сюди позвали. Та захотілося помалювати. Дуже люблю малювати такі якісь овочі, фрукти, таке. Це якось легко і красиво. Воно дає вдохновення, щоб малювати таке. Подивитися, і мені подобаються картини. Аби допомогти сформувати дитячий погляд на мистецтво, на музей долучили професійних художників. Викладачі школи мистецтв допомагали учасникам акції розкрити творчий потенціал. Це діточки не художники всі, котрі займаються специфічно. Це діти, котрі повинні, так як вміють писати, повинні навчитися трошки малювати, трошки розуміти мистецтво. І тому зараз вимоги нема такої, що скопірувати точно цю картину. Це такі враження свої, настрій передати, відчуття. Роботи Букшея, Ерделі та інших знаних європейських художників виставили з фондів музею. З них діти малювали свої інтерпретації. Через культуру, через виховання культури, через ті цінності, якими володіє Україна і Європа, практично це один ключ до того, щоб ми стали, в принципі, членами Євросоюзу. Ну, звичайно, це смисл цієї акції. І зато виставили такі роботи, які практично з Польщі є робота, з Словаччини є робота, з Чехії є робота, є із Голландії робота. Мистецьку акцію на підтримку України на шляху до вступу у ЄС ініціювали Генеральне консульство Словацької Республіки в Ужгороді. Символічно запросили 28 дітей, адже Україна стане 28-ю країною Європейського Союзу. Мета цієї акції – відчинити двері дітям в літні канікули, які вже розпочалися. Водночас пізнавальним є показати, де буде Україна, а саме в Європейському Союзі. Також, щоб діти знали, скільки країн входить до ЄС, тому тут 27 плюс один мольбертів для малювання. Я надіюся, що ми продовжимо цю акцію наступного року, і це число 28 буде наближатися до реальності. Павел Паніс підкреслив, важливо, що Словаччина свого часу теж повинна була виконати певні вимоги на шляху до євроінтеграції. Саме Україна має пройти цей шлях, каже оптимістично налаштований, що ці вимоги будуть виконані.